Вже кілька днів на автобусній зупинці у мікрорайоні Підгоряне сидить літня людина. При собі чоловік не має документів та мало що пам'ятає про те, хто він і звідки тут з'явився. Небайдужі мукачівці вирішили допомогти чоловікові. Три дні тому назад ми разом із жителями цього мікрорайону ми вперше побачили цю людину, звернули на то увагу і так зрозуміло, що йти йому нема куди. І він тут присів спершу на зупинці і потім тут заночував на зупинці першу ніч. Пам'ятаю, що як його прізвище, звати його Яків, він із міста Прилуки, то Чернігівська, здається, область. Як він сюди потрапив, конкретно він об'яснити не може. І скоріше за все, так як я з ним переговорив, то я можу робити висновок, що він починає розмову, потім кудись провалюється, пам'ять у нього провалюється. Напевно, там є проблеми з пам'яттю і проблеми з опорно-руховим апаратом, тому що він на милицях і передвигається дуже важко. Жителі мікрорайону допомагають чоловікові харчами, ліками та хто чим може. У мережі Facebook розмістили його фото та пост, у якому просять допомогти відшукати його рідних. На цю публікацію отримали відповідь. Такого чоловіка знайшли у Прилуках. Він був в інтернаті у Прилуках. Інтернат той розформували, а куди дівся він, ніхто не знає. Також за допомогою звернулися до поліції. Документи у вас якісь є при собі? Документи маєте? Треба зробити документи. Нема документів? Паспорт зробити, все. Загубили? Загубили документи? Це треба поїхати там, де я жив. Де? В яке місто? Там зробити документи. Чоловік, на жаль, дійсно має провали у пам'яті і не зміг відповісти на всі питання. Поліцейські, у свою чергу, пообіцяли йому допомогти. Дивіться, я зараз зв'яжуся з оперативним черговим. Він попробує підшукати якісь варіанти для нього. Да? Добре. І попробуємо з'їздити туди, на місце, де є Червоний Хрест у нас. Попитаємо, може там щось є, якісь контакти, може вони десь місце своє розташування поміняли, не знаю. Раніше людям пан Яків розповів, що його сюди привіз чоловік на ім'я Андрій. Висадив неподалік, і він самотужки на милицях дістався до зупинки. Взагалі у Мукачеві він уже близько 2 тижнів. Оскільки в Україні карантин, то справді дістатися сюди самотужки на автобусі або поїзді пан Яків не міг. Тому хто і для чого привіз чоловіка із Прилук до Мукачева, невідомо. Чи пов'язана ця подія із розформуванням інтернату, в якому проживав чоловік, теж питання відкрите. Продовження цієї історії дивіться вже у наступних випусках. Тим часом просимо соціальні служби звернути увагу на чоловіка, який вже кілька днів живе на вулиці. Адже жити в таких умовах людині принаймні небезпечно.